За допомогою безпілотника рятувальники виявили задимлення посеред лісу під час спільного рейду з лісівниками у Вороновицькій громаді. Там чоловік посеред лісу розвів багаття. На нього склали адмінпротокол. Рятувальники пояснюють, спалювання сухої трави та сміття можуть призвести до масштабної пожежі та трагічних наслідків. Під час аеророзвідки було виявлено осередок загорання. Під час виїзду лісової охорони та працівників ДСНС виявлено громадянина, який здійснював підпалювання сухої рослинності. Працівниками ДСНС на нього було складено адмінпротокол за статтею 77 частина 1, що тягне за собою адміністративну відповідальність у розмірі 1700 гривень.